Усе, чим займаються гнилькули, пов'язане виключно з мародерством. Нічого про розвиток міста не планується. Хіба що на словах. Здравствуйте. Скажіть мені, як на вашу думку, якщо з бюджету міста в 10 мільярдів за 3 роки крадуть 27 мільярдів, тобто 9 мільярдів на рік, то скільки років буде потрібно, щоб нарешті місто почало розвиватись, а не вмирало? 10-12. Скажіть мені, чи є у Кривого Рогу майбутнє при гнилькулах? Не можу нічого сказати. Скажіть, якщо ми з вами зараз живемо в занедбаному місті з жахливою екологією, майже знищеною медициною та освітою, ходимо по розбитих дорогах у ларьки, що майже кожен день з'являються на усіх районах, то в якому місті будуть жити і ходити наші діти? Мені все равно. Скажіть мені, вас це влаштовує? Мене ні. Саме тому я планую бути присутнім на протесті в квітні.